Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, і з вами телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Зранку 17 серпня в Одесі розпочалась акція зі збору крові для військових та цивільних пацієнтів. Присвятили її 33-й річниці Незалежності України. Впродовж 16 та 17 серпня жителі Одеси приходили на Європейську площу, аби здати кров для військових в спеціальні мобільні станції. Такий проєкт до Дня Незалежності українськими містами проводить громадське об'єднання «Агенти крові». Країною їздить спеціально облаштована вантажівка для мобільного забору крові. Всередині є приймальне, де волонтери одразу допомагають зорієнтуватися. А також два кабінети, де люди записують і визначають групу крові та направляють безпосередньо на здачу. Після збору люди можуть випити чаю і з'їсти солодке. На місці працюють фахівці Одеської обласної станції переливання крові. Кров розподілять за призначенням, де буде потреба у ній. Наразі спостерігається велика недостача через брак донорів. Старовинні двері в історичних будинках Одеси відновлюють столяри і різьбари майстерні «Тисячі дверей». Під час війни першочергово на стіл майстрів потрапляють двері, пошкоджені російськими ударами. Реставрація і відновлення усіх автентичних декоративних елементів дверей може тривати від 2 до 6 місяців. Від початку повномасштабного вторгнення майстерня взялась за відновлення дверей та вікон, які були пошкоджені вибуховими хвилями та близькими розривами через обстріли РФ. Здебільшого в центральному районі міста дверям майстри намагаються надати автентичний вигляд. У Києві на ВДНГ півтисячі людей взяли участь у благодійному забігу «Біжу за мову». У Києві на ВДНГ 18 серпня відбувся щорічний благодійний забіг «Біжу за мову», організований рухом «Єдині». До забігу в Києві долучилися приблизно 500 людей. Учасники бігли різні дистанції – 10 кілометрів і 5 кілометрів, а також символічні – 1 кілометр і короткі дистанції для дітей. Участь у забігу коштувала дорослим по 790 гривень. Отримані кошти організатори витратять на організацію на деокупованих територіях мовних курсів, які допомагають переходити на українську мову. Більше про рух «Єдині». Це проєкт психологічної та освітньої підтримки в переході на українську мову. Рух проводить безплатні мовні курси та розмовні клуби для всіх, хто хоче перейти з російської на українську. Мовний курс триває 28 днів. Кожен учасник курсу отримує щоденні завдання та навчальні матеріали, вебінари та онлайн-лекції, аудіоматеріали для кращого засвоєння знань, чати для спілкування українською у вузькому колі. Долучитися може кожен з будь-якої точки світу. У Київській та Дніпропетровській областях відкрили гуманітарні центри «Селедове.ua» для внутрішньопереміщених осіб із Донеччини. Метою роботи центрів є надання донеччанам гуманітарної та первинної медичної допомоги. У них також проводять консультації щодо соціального захисту, пенсійного забезпечення, а також юридичних, психологічних та інших питань. Для дітей та дорослих організовують культурно-розважальні заходи, а також заходи, спрямовані на покращення психоемоційного стану, арт-терапія, тренінги, майстер-класи, заняття. Зазначається, що гуманітарні центри надають допомогу жителям Селедівської громади та іншим мешканцям Донеччини, які евакуювалися з цього регіону. Нагадуємо те, що в ефірі був телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.